сьогодні ми розв'язуємо задачі на знаходження 3 числа. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Розгортай швиденько свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 72. Один рядочок. Давай спробуємо порахувати усно. 40 додати 3 буде 43. 50 додати 3 буде 53. 60 додати 3. 63. 70 додати 3. 73. 30 додати 3. 33. Наступний. Відняти 3. 70 відняти 3 буде 67. 30 відняти 3 буде 27. Молодці. 40 відняти 3 буде. Так, правильно. 37. Так. 50 відняти 3 буде. 47. Так. 60 відняти 3 буде 57. Мої ж ви розумнички, переходимо до наступного завдання. Знайди значення виразів зі змінною. 36 додати 8 відняти П, якщо П дорівнює 22. То 36 додати 8 відняти 22 дорівнюватиме. 36 додати 8. Скільки буде? 6 додати 8 буде 14. 30 плюс 14 буде 44. 44 відняти 22 дорівнює 22. Дай задачі. У першій печері живе 9 кажанів, а в другій 14. В третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки кажанів живе в третій печері? Давайте подивимося. Якщо в першій 9, в другій 14, в третій стільки, скільки в першій і другій разом. Що варто знайти в першій дії? Варто знайти, скільки ж у двох печерах разом. Тоді ми знатимемо, скільки в першій та другій разом і скільки в третій печері відповідно. І в другій дії ми додамо два однакових числа, яке буде позначати і скільки в третій печері, і скільки в першій та другій разом. Друга задача. У першій печері живе 9 кажанів, в другій на 5 більше. В третій живе кажанів стільки, скільки і в першій і другій разом. Скільки кажанів живе в третій печері? Що варто зробити в першій дії тут? Для того, щоб знайти, скільки кажанів живе у трьох печерах, варто знати в кожній з них, скільки живе. А ми не знаємо, скільки в другій печері. В третій ми знаємо, що для цього треба знати, скільки в двох печерах, і в першій, і в другій. Знаходимо, скільки в другій печері. Так, ми можемо з вами до 9 додати 5. Так, і відповідно отримуємо з вами, скільки було в другій печері. А далі, звісно, додамо. Перша задача. Так, коли ми знаємо, що в першій 9, в другій 14, в третій стільки, скільки в першій і другій разом. Скільки кажанів в першій, в третій печері? Отже, 9 додати 14 буде 23 кажани. В третій печері 23 кажани. Так, ми маємо з вами так само знайти, але маємо знайти ще й другу, так, скільки в другій печері. Отже, перша дія, 9 додати 5 буде 14 кажанів у другій печері, а далі 14 додаємо 9, буде 23 кажани. Це де в нас? Правильно, це буде в нас в першій і другій печері разом. Відповідно, стільки кажанів живе і в третій печері. В третій печері живе 23 кажани. Будь ласка, знайди значення виразу зі зміною.
36 додати 8, відняти p. Якщо p дорівнює 22, то 36 додати 8, відняти 22, дорівнює. 36 додати 8 буде 44. 44 мінус 22 буде 22. Закінчи заповнення таблиці та запиши, скільки кнопок, скільки гумок було. Спробуй скласти задачу про ці предмети. Дивимось, скрепок було 6. Скільки було гумок? Гумок було 5. А кнопок? Кнопок було 7. Спробуй скласти задачу про ці предмети. Прочитай задачу. Поясни, як скласти до неї короткий запис. Учні садили тюльпани. Славко посадив 7 цибулин. Юля на 2 цибулини менше, ніж Славко. А Миколка посадив 8 цибулин. Скільки всього цибулин посадили діти? Для того, щоб знати, скільки всього посадили діти, нам варто знати, скільки посадив кожен з них. Якщо Славко посадив 7 цибулин, Юля 2 цибулини на 2 менше, ніж Славко, так? А Миколка 8 цибулин. Знаємо Славка, Миколку, Юлю не знаємо. Треба спочатку знайти, скільки посадила Юля. Якою дією? Дією віднімання, бо на 2 цибулини менше, ніж Славко. Від Славкових цибулин віднімаємо 2 і буде 5 цибулин. Отже, знаючи, що Юля в нас посадила 5 цибулин, Славко 7, а Миколка 8. Що можемо зробити? Абсолютно правильно. Додаємо. Будь ласка, знайди значення виразів, міркуючи за схемами. 73 відняти 65. 65 ми розкладаємо на 65. Отже, 73 відняти 60 буде 13. 13 мінус 5 буде 8. 73 відняти 65. 65 розкладаємо на 63, 2. 73 відняти 63 буде 10. 10 мінус 2 – 8. 58 додати 24. 24 розкладаємо на 24. 58 додати 20 буде 78. І додати 4 – 82. 58 додати 24. 58 ми будемо додавати, так? Тобто 24 ми розклали на 2 і 22. 58 додати 2 буде 60. 60 плюс 22 буде 82. Абсолютно правильно. Продовж речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я можу. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!